Открыть пространство и простор. Між вируком та стратою 322 доби ув'язнення у Бутирці. Документи, спогади однодумців та ворогів Юрія Тютюнника, коментарі істориків піднімають завісу над тим, що десятиліттями зберігалося в архівах НКВС під грифом «Цілком таємно». Юрій Тютюнник служив у царській армії, брав участь у Першій світовій війні, закінчив із званням прапорщика військову школу, виявив неабиякий талант воєначальника. Сталося так, що про початок революції я довідався у дорозі. Виконуючи службове доручення, я об'їхав околиці Сімферополя і зустрів двох солдатів моєї роти. Пане поручику, царя вже нема. Революція скрізь. Обоє солдати походили із Кременчужщини. На їх вусатих обличчях виблискувало задоволення. А ще недавно дядьки у шинелях намагалися розмовляти тільки російською мовою. До мене зверталися «Ваше благородіє», і щовечора ви співали «Боже, царя храні». А тепер між собою говорили, і до мене зверталися рідною мовою. І не приховували свого задоволення з того приводу, що царя вже нема. Боже, царя храні! Відомо, що Юрій Тютюнник брав участь в українізації частин російської армії. Організував перший Сімферопольський полк імені гетьмана Петра Дороженка. Революція створила чудо. З'явилися герої, святі до того часу невідомі. Вони вміли любити свою нещасливу батьківщину і навчилися ненавидіти її ворогів. Віки неволі не знищили шляхетних почувань у масах. Скільки було тих героїв? Легіони. І всі вони ясно і рішуче говорили Центральній Раді: «Творіть!» Поміж тими, що повинні були творити, опинився і я. Фактично, саме перший зимовий похід розкрив, так мовити, зірку Тютюнника. Саме його здатність, його вміння здійснювати боротьбу, вести бойові дії в умовах партизанської війни. Згадаємо, перший зимовий похід відбувався в умовах, коли фактично всі регулярні фронти було ліквідовано. Коли армія УНР, вона рейдувала спочатку в запіллі Білогвардійської армії, потім в запіллі Червоної армії. Це був надзвичайно складний етап, і в таких умовах зберегти армію як ядро, яке потім могло продовжувати цю боротьбу, було надзвичайно важко. У нього був внутрішній стрижень оцей. Він знав, чого він прагне. У нього була мета, мета в нього безумовно була вільна Україна. Тютюнник! У кімнаті, у якій траплялося замешкувати Тютюннику, над бюрком поруч із дзеркалом він завжди навішував у бронзовій оправі півметрового розміру портрет Наполеона І.
Під час праці, зупинивши очі на дзеркалі, тютюнник порівнював будову свого обличчя з обличчям французького імператора. Дзеркало мало якусь чарівну прикмету залишати його у переконанні про деяку подібність між ним і Наполеоном. Джура тютюнника Василь казав: «Подивлюсь на вас і на генерала, що на стіні, ніби близнята. І що то воно за чудосія така?» Тютюнник таємниче усміхався і задоволено відповідав: «Буває». Юрій Тютюнник був членом Центральної ради, отаманом Звенигородського коша вільного козацтва, начальником Київського ревкому протигетьманського повстання 1918 року. Він належав до того покоління людей, яких до війни покликав 1914 рік, коли розпочалася Перша світова війна, коли ціле фактично покоління молодих людей виявилися мобілізованими, і вони цю військову освіту вже здобували в російській армії. Як людина, що вийшла з села, Тютюник добре розумів соціальну основу революційного руху на Україні. Очевидно, це було причиною того, що на початку 1919 року він разом із повстанським генералом Григорієвим пішов був із більшовиками, але потім швидко вилікувався від більшовицьких ідей і став цілком реально дивитися на тодішні революційні події на Україні. Тютюник любив говорити на політичні теми, і його оцінки політичної ситуації виявляли в ньому здібності не тільки видатного вояка, але й політично думаючи людини. Він приваблював до себе своєю безпосередністю і щирим захопленням нашою визвольною справою. Це був молодий ще чоловік, років до 30, але з сильною волею і значним організаційним хистом. Був я натхненником зимового походу 1919-1920 років. Прориваючись до Галицької армії, втратив усі патрони, снаряди та понад 30% своїх частин. А згодом дізнався про ліквідацію Галицької армії та про угоду, яку Петлюра уклав з поляками. Якби не моя глибока зневага до самогубців, я б наклав би на себе руки. Подав Петлюрі рапорт про відставку. У відповідь отримав категоричний наказ повернутися до командування дивізією. У разі відмови – військово-польовий суд. Кричущий факт. І замість того, щоб його зняти з посади, як це робиться у будь-якій нормальній армії, Петлюра пише йому відповідь і умовляє його залишитися. В будь-якій регулярній армії такий генерал Хорунжий, командир дивізії, як мінімум був піданий домашнім арештом, а з посади зразу усунути. Як на мене, Петлюра і Тютюник були особистими ворогами. Але тим не менш, Петлюра його не просто терпів, а всіляко умовляв і утримував на посадах. Щодо зимового походу. Цей похід був суцільним і безперервним рухом усіх складників війська упродовж 5 місяців. Поділля, Київщина, Полтавщина, знову Київщина, знову Поділля, Херсонщина. Ціла зима і половина весни. У тому русі майже щодня доводилося бачити на одних санях чи возі молоду жінку з немовлям. Це була дружина генерала Тютюнника. Для нас, кінного полку, місцезнаходження під час маршу сани чи воза з дружиною Тютюнника було наче барометром щодо ближчої чи дальшої присутності ворога. Коли сани з Тютюнничкою були між саньми обозними, піхотами чи гарматними, це означало – ворога близько немає. Коли ж сани з Тютюнничкою трималися хвоста останнього верхівця нашого полку, ворог був поряд. Такий собі барометр – Тютюнничка з немовлям, він виявився дуже потрібним, бо генерал Тютюнник був скупий на слово, а видавати письмові накази та розпорядження можливості він не мав. Mm-hmm.
Дорога донечка Олю, насамперед вітаю тебе, хазяйку Галю і нашу любу мамусю з днем твого народження. Бо хоч до 14 лютого ще цілих 3 тижні, та лист цей бодай успів дійти за той час до вас, коли тобі буде вже аж 12 років. Бажаю тобі і всім вам цей рік прожити в добрім здоров'ї. Тобі вчитися, йти в науці напереді своїх товаришок, як то було завжди. Галі добре хазінувати і також учитися. Чому вона свого підпису на листі не поставила? Ну, а любій мамі не дуже турбуватися, бо все на світі минає. Роботи її навряд чи дадуть, але втрачати надії не треба. Як не треба дуже й надіятися, щоб потім не розчаровуватися. Я дуже радий, що ви всі мене не забули ще. Проте скучати дуже не треба, бо не поможе. Ох, якби те скучання помагало, я б тоді скучав би, що й каміння тріснуло б от такого лютого скучання. Та ж коли я знаю, що скучання не поможе, то проганяю його від себе іншими думками. Цур йому тому скучанню. Чекав розстрілу рік, але він не зламався, він залишився таким же, як і він був, вольовим, впевненим у собі і нав'язував цю свою енергію, свій оптимізм своїм рідним. Мав він одну вдачу, що так характерна для Наполеона І. Він був черствим, немилосердним егоїстом і для свого хворобливого честолюбства не жалкував ані козацької крові, ані людських сліз. Однак його палка любов до батьківщини, його національною вірою, його широкі плани і проекти до звільнення території від ворога, його надзвичайна енергія і залізна воля, з якими він намагався побороти усі труднощі для осягнення мети, примушували навіть його ворогів забувати про негативні риси його характеру і вважати його за справжнього героя. Він мав певні ознаки авантюриста, але розумного, з неабиякою головою і великого знавця козацької душі. Київську групу Тютюнник сформував у короткий час, виявивши свої великі адміністративні здібності. Рішучий і непохитний там, де справа йшла про послуг та чесне виконання наказу, він налагодив у своєму війську дисципліну. Упертих і визначених своїм непослухом він лікував по-отаманськи канчуками. Командному складові його групи не раз доводилося бачити його револьвер у себе під носом. 1920 рік. Жовтень. Головний отаман Симон Петлюра відзначив героїв першого зимового походу орденом Залізного Хреста. Серед нагороджених – помічник командарма Юрій Тютюнник та його дружина Віра Андріївна. Вона була сестрою-жалібницею. Наприкінці того ж таки 1920 року голова директорії УНР, урядовці та частина армії перебували у Польщі. Там почав діяти державний центр УНР в екзилі, своєрідний речник української нації у боротьбі за незалежність. В Україні розгорнувся антибільшовицький партизанський рух. Після зимового походу разом зі своїми частинами я був переведений до Польщі. В емігрантських колах і таборах інтернованих сформувалася опозиція. Вони вимагали від Петлюри передати військову справу в мої руки. І мене було призначено начальником партизанського повстанського штабу і членом Вищої військової ради. Звичайно, Тютюнник мусив усі свої найважливіші рішення приймати за згоди Петлюри. Але фактично, з моменту свого переїзду до Львова, десь в кінці квітня 21-го року,
Тютюник вже працював самостійно і сам підготовляв як військову, так і політичну сторону повстанської акції. Було відомо, що Тютюник не належав до прихильників Петлюри і мав намір у разі успішного повстання перебрати владу в країні у свої руки. Ти повинна мамі в усьому допомагати, слухатися і нічим не сердити. Бо їй набагато тяжче жити без мене, ніж зі мною. А Галю підучу читати, писати, рахувати. Люби і жалі її. Бо ж вона одна в тебе сестричка і набагато від тебе менша. Листа твого я одержав сьогодні. І зараз вже відписую. Шлю свого, хоч і не знаю, як зашвидечки він дійде до вас. Погано дуже, що ти в своєму листі не зазначила ні дня, ні місця, ні року, коли його писала. А з того саме всякий лист треба починати. Тоді і я знатиму, коли ти його писала. А якщо б іще в листі було зазначено і місто, з якого його написано, то й зовсім би добре було. Запам'ятай собі це. Тоді твої листи зовсім не відрізнятимуться нічим від листів цілком дорослої людини. Щодо тих конкретних запитань, які мені було поставлено, зазначаю, завданням партизансько-повстанського штабу було організувати усі антирадянські українські елементи для загального масового повстання та керування ним. Радянську Україну мала б замінити УНР, аби зміцнити зв'язок з польським генштабом. Наш штаб переїхав до Львова. Тоді було сформовано кілька управлінь. Цивільне очолив Добротворський, військове – Отмарштей. Начальник відділу розвідки Кузьмінський особисто давав інструкції щодо розвідувальної роботи тим, хто відправлявся в Україну. Перед тим, як почати похід, Тютюнник попередив, що похід буде важкий, що зброю, амуніцію та одяг треба здобувати від ворога. Генерал Хорунжий зазначав, що він не хотів би, щоб хтось з вояків йшов проти своєї волі. Та небагато знайшлося тих, що роздумали і вернулися назад у табори. Решта не вагалися, забули про своє особисте життя та з ентузіазмом і запалом кинулися в очайдушну боротьбу за волю України. Полковник УНР Роман Сушко так охарактеризував ударну групу Тютюнника. Усі 900 вояків обідрані, майже голі. Для босих перед виступом довелося заготовити личаки з кори. Однак похід розмоклим ґрунтом виявився аж надто складним. Нам усім рушниць не вистачало. Мали декілька кулеметів «Кольта», які за браком коней посадили на вози з волами. Уявити собі сутичку з червоними з кулеметами на волах. Мали ми ще зброю. Два вози на волах зі списами. Нічого дивного, що таке неозброєне повстанське військо уже приблизно за 2 тижні було ліквідовано більшовиками. «1921 рік. Вересень. До станції Підзамче, що в передмісті Львова, прибув юнак. Він отримав завдання від свого начальника, одного з отаманів Херсонщини, доповісти у штабі про стан готовності цього регіону до збройного повстання. Отаман Микола Новицький
повідомляючи підлеглому пароль 484, і гадки не мав, ким насправді є його дисциплінований зв'язківець. То був чекіст Сергій Карен. Генералу Хорунжому Юрію Тютюннику Сергій Карен представився Степаном Черненком. А скажіть, пане Черненко, яким чином діє ЧК в Україні? Від несподіванки у Черненка навіть перехопило дух. У роті пересохло. Острах, наче холодна змія, поповз спиною. Що приховується у цьому запитанні? Невже? Обов'язок чекіста-розвідника наказував придушити в собі несвідоме почуття страху. Черненко спокійно відповів: «Пане генерале, ЧК на Україні лютує». Більшовики мастаки вести агітацію. Перед чим у них можна схилити голову – це ЧК. Здорово працюють. Карін повернувся, він блискуче справився з цією операцією, узнав про те, що скоро буде похід, рейд на територію України, хто його буде очолювати. Якраз йому і були довірені ті таємниці, які він, навіть як представник регіонального формування на Україні, він не мав відношення, не було ніякої потреби це все йому показувати. Чекісти не повірили, що це правда. І навіть зразу запідозрили, що це дезінформація, чи його перевербували, чи йому дали неправдиву інформацію. Але потім життя показало, що все було саме так. І він, як нагороду, отримав золотий годинник. Аби виконати стратегічне завдання – паралізувати рух українців за незалежність, чекісти повинні були маніпулювати Юрія Тютюнника. Петлюра дуже цікавий в чекістів. І до нього дотягувалися, і він був мета номер один. А Тютюнник чому? Тютюнник тому, що він був практично, він мав очолювати ті загони, ті війська, які мали прийти в Україну. 2 липня 1921 року було затримано особу на прізвище Заярний. Заярний входив до найближчого оточення генерала Тютюнника. Він дав показання щодо структури УНР за кордоном, планів розбудови повстанських сил в Україні. Йому було присвоєно псевдонім номер 103. Після перевірки новоспеченого агента відрядили за кордон до штабу Тютюнника. На початку жовтня Заярний повернувся в Україну з доповіддю про плани ППШ щодо листопадового рейду. Ішлося про маршрути просування повстанців, зв'язки Тютюнника з Махном та польським генеральним штабом. Повідомлення агента номер 103 надали можливість органам надзвичайної комісії та формуванням Червоної армії розгромити загони Тютюнника. Однак самому Тютюннику разом з невеликою групою прибічників вдалося втекти до Польщі. Очевидно, була оточена і потрапила в полон менша частина групи Тютюнника, менше наголошую. Решта або загинула, або була розсіяна, просто розбігалася по околицях і потім рятувалася вже як могла. В тому числі і Тютюнник, і його штаб. У Тютюнника був вибір – або кинутися вербою і загинути, або ж потрапити до полону, або рятуватися втечею. Він обрав другий варіант. Дуже важко тут, так мовити, судити, не бувши, не побувавши от в такій ситуації. Але я гадаю, що ця ситуація свідчить, що Тютюнник не був лицарем без страху і докору, так як деякі сучасні, може, історики, його прихильники намагаються зобразити, він був просто людиною. Людиною талановитою, людиною здібною, безперечно, але звичайною людиною. Підготовка повстання мала здійснюватися таємно. Тим часом про це знала вся українська еміграція. Не дивно, що більшовики були докладно поінформовані про цю справу. Навіть в самому штабі Тютюнника були більшовицькі агенти, як, наприклад, підполковник Снігірів, сотник Заярний, що були відповідальними співробітниками Тютюнника. Самозакоханість генерала Тютюнника та бажання захопити всю владу до своїх рук
позначились на тому, як він добирав собі помічників. Тютюнник керувався лише тим, що це, мовляв, свої люди. Вони заздалегідь визнали Тютюнника головою влади в Україні. У 1921 році радянська влада зіштовхнулася з такою обставиною, як народний опір. Масштабні селянські повстання дійсно були надзвичайно важливим чинником, які загрожували фактично скинути більшовицький режим. Не лише Петлюра і не лише Тютюник, але також і російські антибільшовицькі сили. Вони всі сподівалися, що при певній допомозі, при підтримці цього повстанського руху, більшовицький режим все-таки вдасться скинути. Здобути незалежність в листопаді 21-го року українцям не вдалося. Етап національно-визвольного руху, що тривав з 1917-го, завершився трагедією. 22 листопада неподалік містечка Базар 359 учасників другого зимового походу були страчені. Стосунки з Петлюрою ідеальними не були. Час від часу вони ставали такими напруженими, що нависала загроза остаточного розриву. Коли мене було призначено начальником партизансько-повстанського штабу, я отримав змогу краще придивитися до людини, яка опинилася в центрі українського національного руху. Його необмежені владолюбство і шанолюбність не узгоджується з іншими рисами. Петлюра не є карманичем, який здатен вести за собою маси. Він лише пливе за вітром і ніколи не намагається розвернутися, аби пливти проти вітру. Будучи жадібним до влади, він водночас боїться відповідальності. Душа Петлюри не наділена лицарськими чеснотами. У боротьбі з власними ворогами Петлюра зневажає інтересами української нації. Побачивши Петлюру таким, яким він є, і переконавшись, що не помиляюсь, я розпочав роботу по ліквідації Петлюрівщини. Адже, на моє глибоке переконання, Петлюра і його прибічники не можуть організувати національний рух для подальшої боротьби. Між мною і Петлюрою відбувалося приховане протистояння. У всіх моїх проєктах він вбачав підкопування під його особистість. От скажімо, Петлюра в категоричній формі не підтримує мій план, згідно з яким ми мали б розпочати повстання в Україні не в листопаді 1921 року, а в травні чи в червні, коли можна було б сподіватися на максимальний результат. Початок повстання Петлюра затягнув аж до глибокої осені, коли не залишалося жодного шансу на перемогу. Якби хоча б до збору урожаю виступили, так, ще шанси на успіх повстання, на підтримку саме селянства були б вищі. Після запровадження НЕПу на листопаді 21-го року, коли вже реально відчули, що воно таке, все, політична підтримка була підрізана. Під час мого перебування у Львові мені вдалося знайти цікавий документ. Петлюра власною рукою написав листа своєму військовому представнику у Варшаві полковнику Данильчуку. Головний отаман давав доручення, аби той звернувся до польського генерального штабу із проханням якомога менше видати зброї та обмундирування у моє розпорядження. Мовляв, рейди є справою особистою. Таємний лист Петлюри і наказ мені розпочати повстання датовані одним днем. Поляки не були зацікавлені в успіхах нашої боротьби, тому вони давали повстанському штабу обіцянки
а на ділі хотіли лише того, щоб застрашувати більшовиків бунтарськими українцями. Нарешті, коли наблизилася зима і надії на успіх повстанської акції згасали, поляки заявили, що зброя буде. Поразку спричинила також власна необережність Тютюника і всіх тих, хто готував цю справу. Ти пишеш, що у вас вдома все по-старому. Ну, а в мене? В моєму вдома теж усе по-старому. Так що чекати мене додому кожного дня теж не варто. Звичайно, можна сподіватися, що як будемо живі та здорові, то знову будемо жити вкупі родиною. Але чи те буде в Харкові, чи якомусь іншому місті, і коли воно буде, нині сказати не можна. Нічого не відомо. Бо моя справа, здається, ні на крок уперед не посунулася. Загрузла, як так коняка з возом на поганій дорозі. Ні трр, ні ну. Звичайно, так до віку не буде. Але треба спокійно чекати, куди воно поверне моя справа, як з місця зрушить. В нашому стані найважливіше то здобути і втримати рівновагу, не хвилюватися. Я таку рівновагу давно здобув і маю її. Тому почуваю себе, може, гірше, як на волі. Але все ж непогано. Після другого зимового походу 1921 року Тютюнник осівся у Львові, що тоді був під Польщею. Генерал відновлював зв'язки з Надніпрянщиною. Саме тоді до нього прибув Петро Заярний, що служив хорунжем у нашому полку. Крім Заярного, до Тютюнника приїздили також інші зв'язкові. Усі вони умовляли його повернутися в Україну. До цих пропозицій Тютюнник ставився обережно і з недовірою. Органами Надзвичайної комісії України було розпочато агентурну розробку під назвою «Справа номер 39», що передбачала складну оперативну комбінацію. Перед оперативниками постало завдання вивезти з-за кордону та захопити на території України Юрія Тютюнника, одного з представників закордонної націоналістичної еміграції. Там його вважали майбутнім вождем українського визвольного руху. Спершу чекісти вирішили надіслати до Тютюнника агента з повідомленням, начебто у Києві рештки розбитого націоналістичного підпілля створили повстанський центр Вищу військову раду. Її мета – повалення радянської влади та створення самостійної України. Однак цій організації ніби не вистачає досвідченого керівника. І саме Юрію Тютюннику активісти пропонують очолити ВВР. Чекісти досить добре вивчили психологію Юрка Тютюнника, його амбітність, його впертість не завжди в хорошому розумінні цього слова. І підігрівали, як могли, оцю його амбітність і інші якості такого гатунку. 4 червня 1923 року співробітники відділу контррозвідки Державного політичного управління України отримали останні настанови щодо майбутньої операції. До начальника контррозвідки звернувся керівник оперативного підрозділу ДПУ УРСР Юхим Євдокимов. Вам доручається акція надзвичайної політичної ваги. Чекаю від вас телеграму «Тютюний чай вигідно куплений». рік, 12 лютого. Під час допиту, відповідаючи на запитання слідчого Державного політичного управління Толстого, Юрій Тютюнник, зокрема, зазначив: «Українська незалежна держава повинна бути тільки буржуазною.
Бо радянська концепція усуває принцип незалежної державності. Керуюча роля повинна належати тільки селянству. Промисловість повинна бути державною, аби виключити диктатуру великого капіталу. Пригноблена нація, визволяючись, мусить перш за все встановити національну диктатуру. Оперативна група захоплення конспіративно прибула до Кам'янець-Подільського. Водночас агент номер 103 відбув до Румунії, де тієї пори вже знаходився тютюнник. Заярний мав доручення узгодити з генералом остаточні умови його повернення на радянську територію. 16 червня 1923 року Юрій Тютюнник разом із своїм помічником Ігорем Дудкевичем приїхали до прикордонного румунського села Нагоряни. Я хочу сказати, що якраз це річка Дністер, яка розділяє, а раніше це була по той бік це Румунія, по цей бік Україна. Юрко Тютюнник спустився якраз з цього боку вниз. Вони човнами переправились на цей острів, і звідсіля він був доставлений до міста Кам'янець-Подільського. Дочекавшись ночі о 23-й годині, вони спустилися до води. У темряві замерехтів промінь ліхтаря, умовний сигнал з протилежного берега. Тільки ночовен зашерхотів на піску, рука із люб'язним жестом простягнулася до тютюнника. Раптом його зап'ястки опинилися за спиною. Тіло пересмикнув різкий біль. Тютюнник знепритомнів. Пам'ятаю себе маленьким. Коли я занедужував, мати укладала мене спати, перехрещувала вікно великим кухонним ножем, а потім і сама лягала поруч зі мною. На дитячу уяву ті забобони справляли неабияке враження. Мабуть, тому і залишилися в моїй пам'яті надовго. Будучи хворобливою дитиною, я часто залишався один у хаті, що зачинялася ззовні на ключ, адже неподалік хати знаходилася криниця та ставок, куди я міг ненароком потрапити.1923 рік, 17 червня. На ім'я керівника оперативного підрозділу Державного політичного управління Української Республіки Юхима Євдокимова надходить телеграма. Тютюн і чай вигідно куплені. Поздоровляю.
викликав начальник відділу Микола Добродицький. Він повідомив, що я буду охороняти людину, яка перебуває під вартою, і додав: за нього відповідаєш головою. Прийнявши чергування крізь замкову щілину, я побачив кремезного чоловіка близько 45 років з крупними рисами обличчя, без бороди та вусів. Майже всю ніч мій підопічний не спав. Ходив, писав, знову ходив. Звітуючи про чергування вранці, я так і не дізнався, кого охороняв. Незабаром над моєю кімнатою, що на вулиці Губернаторській, оселився новий мешканець. Він звернув на себе увагу безупинним нічним ходінням кімнатою. Звуки його кроків не давали мені спати. Я поцікавився, хто наді мною живе. Виявилося, Юрко Тютюнник. Зустрівши за кілька днів цього сусіда, я збагнув, кого саме охороняв. Нетривале, хоч і примусове моє перебування на радянській території, поверхове знайомство з пресою з національного питання, з практичними заходами щодо забезпечення вільного розвитку пригноблених націй, похитнуло моє переконання в антиукраїнській природі нинішньої радянської влади в Україні. Зваживши усі теперішні обставини, а також беручи до уваги усі наслідки на майбутнє, я вирішив віддати себе у розпорядження українського радянського уряду. Тютюнник фактично потрапив до полону. Ми не знаємо сьогодні всіх деталей слідства, його перебування в радянській в'язниці, але достатньо однієї обставини тієї, що він фактично перебував в повній владі своїх вчорашніх ворогів. Вже одне це означало, що не сьогодні-завтра його можуть просто знищити. Крім цього, Тютюнник, на цей час у Тютюнника були геть зіпсовані відносини з Петлюрою. Все, чого вимагали від нього більшовики, вони намагалися використати його для дискредитації петлюрівської української діаспори. І тут якоюсь мірою вони дійсно могли зіграти на тому, що Тютюнник дуже недолюблював Петлюру, в нього були дуже гостро негативні відносини з Петлюрою. Ми почали пильно стежити за кожним кроком його діяльності і дійшли висновку, що Тютюнник готує нову велику авантюру. Він байдужий до України, байдужий до її визволення, його цікавлять лише власні егоїстичні інтереси. Я гадаю, тепер Тютюнник робить те, що йому наказують більшовики. Напевно, він завжди і скрізь знаходиться під охороною чекістів. Я не допускаю ані на хвилину, що більшовики повірили йому. Вочевидь, дали якесь призначення. Юрій Тютюнник написав низку листів за кордон. Він повідомляв, що начебто добровільно повернувся в Україну. Серед адресатів, зокрема, полковник Осип Добротворський. Тютюнник довіряв йому. Генерал не знав, що керівник цивільного управління партизансько-повстанського штабу передавав більшовикам секретні штабні документи. Необхідно домогтися, щоб Добротворський вплинув на Удовиченка, аби той розвинув шалену агітацію проти Петлюри. Надсилаємо Добротворському $50. І прошу вас, якщо для цієї роботи знадобляться гроші, видайте йому ще $100-150 за наш рахунок. Тютюнник говорить, що великих сум ця робота не потребуватиме. Стежте за тим, аби у Добротворського не залишився жодний папірець, що засвідчує наш з ним зв'язок. А також ті листи Тютюнника, на яких є напис «Знищити». Той, що має бути знищеним, нехай спалить у вашій присутності. У жодному разі не підтримуйте версію, що Тютюнник працює разом з нами. Тепер про Петлюрівщину. Тут теж треба діяти швидко, рішуче, твердо. Треба добити Петлюру морально. Треба утворити за всяку ціну таку ситуацію, щоб він сам схилився перед фактом існування ВВР.
і спробував шляхом переговорів взяти її під свій вплив. Чи погодиться Петлюра на переговори? Остаточне рішення відносно нього ви дізнаєтесь від мене при побаченні. Дискредитація Петлюри – це була стратегічна лінія в діяльності радянської спецслужби, комуністичної спецслужби. І Тютюнник був дуже, він тут був козирною просто картою, яку використовували, оскільки всі знали, що він був в близькому спілкуванні, що він підлеглий був безпосередньо, у нього керівник був Петлюра. Метою нашої внутрішньої політики на еміграції є остаточне моральне знищення Петлюрівщини. Потрібно діяти у такий спосіб, аби найактивніший елемент еміграції та війська діяли так, щоб сам Петлюра та петлюрівці усвідомили наявність своєї агонії. Петлюрівщина помирає, і треба допомогти їй померти. Я займаюся історією власне революції, громадянської війни. І багато що перечитав і документів, і авторів знаю. Тютюнник найбільш точний, і він найбільше реально, як на мене, оцінює і обстановку, і людей. Він виступав на публічних виступах. Він завжди не приховував свого минулого. І ті, хто хотів, очікував від нього покаяння, він не каявся. І казав, що якби сьогодні були часи ті, які переживав я тоді, я поступив би так само. Про свою педагогічну практику у Харківській школі червоних старшин, де колишній генерал Хорунжий армії УНР читав лекції зі стратегії і тактики партизанської війни, Тютюнник жартома казав: «Викладаю основи бандитизму». Я стала редактором «Вовку». Одного разу, коли я вранці прийшла на роботу, в кімнаті напроти мого стояв новий стіл, а при ньому сидів невисокий, кремезний, білявий чоловік. То був наш автор і актор з відомого за тих часів фільму ПКП Юрко Тютюнник. Чули ми, що Тютюнник нібито добровільно перейшов на радянський бік, одержав амністію уряду і погодився зіграти у фільмі ПКП самого себе. Опинившись віч-навіч, я спитала, як він собі уявляє майбутнє, коли дійсність буде для нього неприйнятною. «Я знайшов шлях сюди, знайду і звідси», – відповів він. Шляху назад, як я дізналася багато років пізніше, він не знайшов. Арешт. Чи варто говорити про те, що це перелом усього вашого життя? Що це прямий удар блискавки, спрямований саме на вас. Що це духовне потрясіння, від якого не кожен здатен оговтатись. Арешт – це миттєве перекидання з одного стану в інший. Двері миттєво зачиняються, і ви віддаляєтесь від свого попереднього життя назавжди. Вас заарештовано. Неможливе стає вашим повноправним сьогоденням. Арешт – це дзвінок у двері, рішучий стук. Це прорив у ваше помешкання чобіт бравих оперативників. Традиційний арешт – це ще й укладання білизни для заарештованого. Шматка мила, якоїсь їжі. Ніхто не знає, що потрібно брати з собою. А оперативники ще й підганяють. Швидше, там нічого не потрібно. Там усе є. Там нагодують, там тепло. В
арештантській анкеті Юрія Тютюнника йшлося про українську контрреволюційну діяльність, агітацію, пропаганду, політичний бандитизм. Ці злочини передбачалися 54-ю статтею Кримінального кодексу. Поясніть такий момент, як тост за фашизм у Наливайка, вашу заяву. Я український націоналіст-фашист. Це було серед таких, як я, тих, хто повернувся разом зі мною. Приїхавши свого часу в Україну, ми заявили про свої погляди. У радянській пресі було опубліковано, що приїхала група чесних націоналістів-фашистів. Від своїх поглядів я не відмовлявся і досі не відмовляюсь. Ваше ставлення зараз до УНРівців? УНРівці – національні сили, але я їх вважаю злочинними, оскільки вони зараз ведуть активну протирадянську діяльність, яка шкодить національній справі. 4 березня 1929 року Тютюннику було висунуто обвинувачення у пропаганді ідеї українського фашизму, переховуванні тих, хто нелегально перебував у нього вдома. Того ж дня Тютюнника під посиленим конвоєм відправили до московської внутрішньої в'язниці ОДПУ. Так само, як харківські, так і московські чекісти допитували, за якою схемою працював партизансько-повстанський штаб і хто очолював штабні управління. Як довго тривала підготовка другого зимового походу? В чому полягала співпраця з поляками? Витяг з протоколу засідання колегії ОДПУ від 3 грудня 1929 року. Слухали справу номер 71021 щодо обвинувачення громадянина Тютюнника Юрія Йосиповича за статтею номер 58 Кримінального кодексу. Ухвалили Тютюнника Юрія Йосиповича розстріляти. Вирок не виконувати до окремого розпорядження. Чи варто було боротися? Так. Аби довести життєздатність української нації і української національної ідеї. Адже мертвою є та ідея, на захист якої ніхто не хоче підніматися на боротьбу і лити кров. Неможливо побудувати нове, не зруйнувавши старого. Аби втілити в життя ідеї з національного питання, знадобиться сильна напруга і впродовж тривалого часу. Від серпня 1929 року дружина Юрія Тютюнника Віра Андріївна не отримала від чоловіка жодного листа. Численні клопотання про зустріч з ним у Бутирській в'язниці залишалися без відповіді. Щодня вранці, як прокинуся від спання, зараз же встаю. Намочую хустину в не дуже холодній воді і обтираюся весь від голови до п'ят. А потім щільно, що все тіло червоніє, витираюся насухо простирадлом. І зараз же беруся на цілих 15 хвилин до гімнастики, щоб добре зогрітися. Потім марширую з кута в кут по своїй невеликій кімнаті, аж поки не нарахую 4000 кроків. Що й біля 2,5 верстов, якби простежити ті кроки в одному напрямку. Ну а потім у ранішній чай, у півдні обід, по обіді знову марширую 4000 кроків, а після вечері, як лягати в постіль, знову
гімнастика. Тому сплю я цілком добре і в здоров'ї почуваюся гаразд. Так день у день. Як вони подібні один до одного. Проте не сумую, не втрачаю рівноваги. Гірше почував себе в перші дні після арешту, а потім призвичаюся. Щоб я не скучав та не сумував, до мене прилітає мрія. Золота, рожева, блакитна, могутня. Вона, мрія, втішає мене. Несе в надхмарні простори, на волю, в тихі хатини і бурхливі океани. Але про мрію напишу іншим разом. Цілую усіх і бажаю щастя. Юрій Тютюнник.